Це Христина, вихованка Закарпатського обласного центру соціальної і психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Сьогодні прийшла до безбар'єрного салону, аби оновити манікюр. Дуже подобається. Приємні люди, хороші, приємно общатися з ним. Пані Єлизавета допомагає клієнтці обрати бажаний дизайн. Майстриня вже не вперше долучається до ініціативи та має чималий досвід роботи у б'юті-сфері, який вміло інтегрує у благодійність. Сьогодні ми прийшли до діток трошки їх порадувати, зробити трошки їм красу. Ну, от Крістіна, я так зрозуміла, полюбляє рожевий колір. То будемо робити рожеві ногтики і з якимось малюночком. В сусідній кімнаті працює барбер Мар'яна. Жінка – активна учасниця проекту, створює сучасні зачіски, що в свою чергу допомагає чоловікам почуватися впевненіше. Ми дивимося, кому що підходить, і самі створюємо, щоб було гарно. Микита вже хизується новою зачіскою. Подобалось? Так. Ти сам собі обирав, куди запропонували? Мені запропонували. Манікюр, педикюр, зачіски та послуги косметолога – всі ці послуги доступні у безбар'єрному салоні для маломобільних та вразливих груп населення. Ініціативу запровадила громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття», заручившись підтримкою майстрів б'юті-сфери. У нас є перукарі, у нас є майстри манікюру, у нас є подологи, у нас надаються послуги педикюру, так само у нас вже з'явилися і косметологи. І чим далі, тим у нас команда стає все більше і більше. Навіть доєднуються у нас люди, які не відносяться до б'юті-сфери, але вони вже мені пишуть меседжер, чим вони можуть допомогти. Закарпатський обласний центр соціальної і психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями вже не вперше співпрацює з громадською організацією «Безбар'єрне Закарпаття». Спільними зусиллями їм вдається розширити свій спектр послуг та найбільше цьому раді вихованці закладу. Вони завжди мають можливість приділити увагу манікюрським послугам, і це дуже вдало. Ми змогли домовитися вже із громадською організацією безпосередньо у нас на закладі зробити таку послугу для наших вихованців. І вони дуже щасливі, що буде в них красивий манікюр. Це ж десь можливість їм бути більш упевненому, більш розкутому, можливо, десь для себе мати якусь таку гармонію і відчуття красивого всередині. Наразі ініціативу реалізовують на теренах міста Мукачево, та в майбутньому проєкт планують розширити і на інші міста Закарпаття, зокрема Ужгород, Берегово, Тячів та Рахів. Ми плануємо вже наступному місяці, в липні, проводити так само в Ужгороді цей захід. І хоч дуже би хотілося, щоб там з інших районів Закарпаття до нас доєдналися так само майстри з б'юті-сфери. Долучитись до проєкту безбар'єрного салону та стати б'юті-волонтерами можуть усі охочі працівники цієї сфери. Зі своїми пропозиціями, наголошує Руслан Проценко, писати до групи «Безбар'єрне Закарпаття» на Фейсбуці.